Цікавий ролик. Дітки, гайда на двір. Діти, казку про засніжену Аляску, як живуть пташки і звірі, хто збирається у вирі, хто в лісі має хатку, хто виходить на зарядку і хто любить довго спати, розповість сьогодні тато. Кажу далекі далі, і Маккінлі, і Деналі, як відважні українці прапор на горі підняли. Починалося все так. Нас підняв у вислі так, понад хмарами високо, щоб помилувалось око. Сім козаків і дівча, та й в Америку помчав. Ця місцина, є підказка, називається Аляска. Інкріч місто. Є деталі. Бус наняли і на Деналі. На старій кобилі за слом в поводу я їду в Монтану, а вечик веду. З похмелья я грустний, башка як бетон, в котором варили чертям самогон. Ей-ей, ей-ей-ей-ей. Слово далі вожаку. Точно. Кравчуку, Юрку. Ну що, наша експедиція розпочалася, активна частина. Ми виїхали із Анкориджа о 15-й годині за місцевим часом.
і плануємо, що за кілька годин будуть в Талкітні. З Ідкря, по суті, починається. Талкітна – це центр національного парку Денелі. З Ідкря і почнеться сходження на найвищу вершину Аляскінського хребта Маккінлі. Нас 8 чоловік, все нормально, всі в гарному настрої і з оптимістично налаштовані піднятися на гору. Америки, що це? Чому це не то? Стріляють куди-то. Почаємо вас що? Недавно у старого Джона Бика убили за то, що не дав молока. Тарася на нозі повністю встати. Де ж нога довго, ще можеш загнати. Не рукою тягнеться. На нозі, на ногу повністю випрям, ногу випрям, а нозі встань. Буває меча 300 разів. Зараз перевіримо. Прямо на льодовичок упустив нас літочок.
Ми поставили палатки, отакі гарненькі хатки. Де це опинились ми? Привикаємо до зими. Ну що, ми прилетіли сьогодні за 45 хвилин із Талкітни на льодовик Кахілтна. Тут тимчасовий, можна сказати, аеродром чи бейс-кемпінг. Ось, звідки ми стартуємо вже активну частину нашого сходження на Маккінлі. Самопочуття прекрасне, настрій піднесені, тому що це ми потрапили в свою стихію. Ось погода гарна, ви бачите, що сонце десь так близько нуля. От сонечко пробивається крізь хмари і приємно, так що початок походу, будемо сподіватися, що нам поталанить і ми зробимо наше сходження успішним. Всім привіт. Оксана готує американське сало. Воно шкварчить, тягнеться, але не ріжеться. І не знати, чи воно нормально печеться. Сашко каже, що американці тому і хочуть в Союз. Так, тому що в них нічого нема. Тому що в них сало. Наші свині не пустили через кордон. Тепер ми їхні свині. Тягнуть вгору вверх санчата, мужні хлопці і дівчата. Олександр, уже повний. Не міняй, пожалуйста, уже повний. Тут хибає. Давай. Санки є, чого стіснятись? Можна з гірки покататись. Ну що сказати, саночки, звісно, вверх тяжело тащити, але зато як класно вниз на цих саночках. Піднімали скільки? 4 часа, не знаю, а спустились ну, півчаса, 40 минут. Як в дитинстві. Дуже класно. На висоті скільки? 2700 на Аляскі. Круто. Швидкість така, що сигнал від очей до мозку не встигає доходити. Рекомендуємо всім. Заради того варто було сюди їхати. А труси мокрі? Я кажу, зараз йдемо сніг з трусів діставати.
Сьогодні 25 травня, четвертий день активного походу. І ми піднялися на висоту 3400. Вчора сюди закинули заброску, а сьогодні вийшли всією командою. Завтра в нас якби днівка, і частину заброски маємо закинути на 4000. Ось оце перевал, на який ми маємо підніматися, і направо туди за горою уходить наш маршрут. Йдемо на Гондо. Гондо. Право, потім в бик. В бик і попиздовж, да. Попиздовж того, попиздовж того гори тої. Туди. За Вінді Кондер. Вінді, да, Вінді Кондер, правильно. А переведи? 4093 метри. А переведи? Вітряний угол. Там може бути швидкість вітру більше, ніж 160 км на годину. Тобто повітряний кут по-українськи. Так, так, по-нашому. Маю надію, що нам повезе і буде все чітко. Перший раз ми з Женєю познайомилися в посольстві Сполучених Штатів Америки. А по-нормальному тут. Він з броварі, він просто стісняється говорити. Він потім скаже, коли бахне. Так, в мене тут спалена пика на якийсь там п'ятий день, тому я тепер маю такий девайс, мені липа зв'язала. А ще я казала, що йому не вистачить шкіри на попі, щоб пересадити на ціле лице. Тому ми на мене не дивимося сьогодні. Я як мумія або ніндзя, а Філін як якийсь маджахет. Бо не видно, що він насправді рудий, а не чорний. Йдемо в базовий лагерь. Base camp. На 4400 метрів. Остався последній етап. З базового лагеря на вершину. Тільки победа. Подожди, як це? Ще ж треба на high camp зайти. А ми перепрыгнемо. Говори, не говори, різна зброя у гори. Тріщини, мороз, тороси, і ховати треба носа. Остається один нос, його треба нам. У снігу ми довго рились, на кінець затаборились. Киборщик? Так. Грьов, ну давай же. Капуста, морква, буряк, м'ясо, помідор. Сметанка, бульба навіть там є. Нічого собі, оце тут буде зелень. Сьогодні. Ну що, має бути смачно. Знаєш? Ой, а тут Сашкові треба вилишити, блін. Ну, десь порівно, ні? Ану глянь, скажи. Я в окулярах. Нормально, йому трошки густіше. Ну, краса тут неймовірна. Я багато бачив. Але Аляска то фантастично. Після 60 років побувати тут, то я дуже добре. Ну, розкажіть про себе трішки. Я у Львові народився, живу і працюю. От. Уже пенсійного віку. От, але продовжую працювати, ходити в гори, стараюсь
Батька, я твой дозволю. Я твой вже напору. Дуже радий, що... Сережка, ти настоящий друг. От я в тебе... Вдалося побачити, що таке чудо. Пожалуйста, не умирай, или мне придется тоже. Ты, конечно, сразу в рай, а я не думаю, что тоже. 29 травня, днёвка. З обіда почався сніг, спочатку так легенький, крупа, зараз засипало, засипає палатки. От, ну, але ми оптимістично налаштовані. По плану завтра підйом на висоту 5300 в штурмовий табір. Ну що, ми з кожним днем все ближче до нашої цілі, до вершини, у підніжжя якої ми сьогодні дісталися. Оце є Макінлі. Самої пупиря вершечка не видно, але основне оце видно 6 тисяч метрів. Ось, ми прийшли, піднялися із табору штурмового з 4300, набравши висоту кілометр сьогодні, тут 5300. Зараз 9 година вечора в Україні, це 8 година ранку. Це почуття нормальне. Трошки потомилися на підйомі на стіну і довелося години дві йти по гребню, який тягнеться майже 1.5 кілометра. Дуже вузький і небезпечний. Тобто доводилося страхуватися, застосовувати всі можливі засоби альпіністської страховки. От. Зараз повечеряли, попили чаю гарячого, ще раз зараз поп'ємо чаю. Ось, ну тут можна зустріти кого хочеш. Із Австралії, із Нової Зеландії, із Європи, і поляків зустрічаємо багато. Ну, українців знають. Тут приємно, що американці, там інші, японці, англічані, о, from Ukraine, дуже гостинно вони до нас. Ну, приємно, лояльно ставляться, так і ми їх пригощали чаєм. Так що сподіваємось, що завтра вийти і спробувати піднятися на гору. Привіт, Україна! Високо це село альпіністів занесло. Ні, не хочеться ще спати. Треба гори познімати. Вершини у горах величні стоять, із них лиш найвищі на сонці блищать. Їх піки як скло, і готові порвати того, хто захоче цю першість віднять. І рвуться до них романтичні серця крізь терні скель і погрози творця. Ідуть не гору, а себе подолать. І гідність свою на всі 100 показати. Гора розкриває душу твою, вона як вівтарь, а ти на духу відкрити стихіям, зі смертю на ти, стіну твою мусиш ти чисто пройти. Тут відстані всі переведені в час, і кожна секунда як злата запас. Життя ж навпаки не в руках довжину, втискається часу мотузку одну.
І кожен подоланий метр за два. Мотузки є два і начала кінця. Вона, мов струна, як вінер на краю. Напарник страхує там душу твою. І віриш йому, як собі самому, не раз виходили по краю тому. А той, хто раніше в житті дрейфував, поверне назад, як раніше здавав. Долають горнило не всі до кінця. Проходять вогонь лиш відважні серця, хто гідність зберіг у тому вогні, лиш піку вершин досягають вони. Та коли ти йдеш до неба, поєднати з вищим треба. Чисті помисли у тебе, буде добре, все як треба. Стоїш на горі, під тобою вона, від радості тої душа аж німа, а гордість, що рве середини її, помітна лиш краплі скупої сльози. Вершини у горах величні стоять, і з них лиш найвищі на сонці блищать, як чатові, як небесна ярань, і знову смілицю до себе манять. Поки ми бачимо нас двох, я і Ігор. Слухай, думаю, що наші десь сидять внизу там. Маю таку надію, хотілося б. Сонце нам трохи допомагає. Погода портиться, вітру нема. Хмари трохи затягують, як бачите на екрані. От. Але у нас все вийде. І погода повний штиль. Сонце ясно дарувало, на вершині нас вітало. Рейч! Світ! Всім привіт, ми на вершині Маккензі. Сто років назад сюди забралися американці, а через 100 років забралися ми. Дякую духам гори, всім моїм знайомим і друзям привіт. Будемо спускатися, скоро побачимося. Ще немає України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Вишуй тіло, ми положим за свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Звичайно, що для будь-якого альпініста піднятися на таку гору — це як орден для військового, як для солдата. Так що ми можемо пишатися тим, що нам повезло, гора нас прийняла, і ми змогли себе покорити. Ось і казусь цей кінець. А хто слухав — молодець!